Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Щодо вчорашнього удару по Одесі, очевидно, для того, аби убезпечити Одесу максимальне від повторення таких ударів, слід посилити нашу протиповітряну оборону. Але, на вашу думку, які ще дії у перспективі завадять росіянам безперешкодно обстрілювати місто різними типами озброєнь, зокрема балістикою? Я думаю, що тільки ППО недостатньо, це дуже важливий елемент, він дуже потрібний, безумовно, і я сподіваюся, що партнери відреагують, принаймні зараз докладаються всі зусилля з боку української влади і всієї спільноти для того, щоб ці системи з'явилися. Що стосується загалом можливостей, мені здається, що зараз українські сили наближаються до певних речей, які дадуть змогу це зробити. Я маю на увазі, наносять удари по системах ППО російських військ якраз в окупованому Криму. Мета, яка, я думаю, ставиться, очевидно, розчистити дорогу для польоту ракет в подальшому, атак МС і Storm Shadow, і дронів, і Нептунів, аби вражати пускові установки «Бастіон», з яких запускаються ті ж ракети «Онікс», наприклад, або вишукувати так само склади з боєприпасами і з ракетами, які потенційно можуть використовуватися. У свій час певні дії українських сил вже були призвели до того, що Росія вимушена була передислокувати калібри, які знаходилися в окупованому Криму, далі до Новоросійська на певний період часу і взагалі зменшила інтенсивність ударів саме цими типами ракет. Так само ви бачите, що після того, як було уражено літак Ту-22М3, доволі успішно нашими силами, то зникла можливість, ну принаймні, скажу, не те, що зникла можливість, а принаймні зараз не спостерігається активності саме стратегічної авіації, яка наносила удари по Одесі ракетами Х-22 і Х-29. Тобто зняли, бодай, на деякий час, ну скажімо, ризики і загрози в цьому напрямку, цього типу ракет. А це, то я думаю, що треба вирішувати, наносячи удари по окупованому Криму, вони запускаються звідти. Запускаються якраз з бастіонів. Складнощі в чому є? Складнощі є в тому, що в момент, коли Росія здійснює такі атаки, вони, по-перше, переміщують доволі часто ці бастіони. По-друге, вони їх прикривають постійно засобами ППО, доволі посилено, і засобами радіоелектронної боротьби, що, звичайно, спричиняє певні складнощі. Але я думаю, що все ж таки спосіб враження, він буде знайдений, і обов'язково ці установки знищені або пошкоджені суттєво ми побачимо. Пане Олександре, на вашу думку, чому росіяни знову так прискіпливо накривають Одесу калібрами? Я можу сказати, що, мабуть, всі чули і знають, що Путін постійно говорить про те, що Одеса, російські пропагандисти постійно намагаються там на своїх ток-шоу розповідати на федеральних каналах про те, яке значення має Одеса. І я практично переконаний, що, безумовно, Росія мріяла і планувала окупувати Одесу і Одещину. І ті плани, які були озвучені якраз 2 роки тому російським військовим керівництвом про те, що в їхніх намірах створити сухопутний коридор окупованим півднем України до невизнаного Придністров'я, вони ж так само нікуди не зникли. Просто Росія не може це зараз реалізувати. У них немає сил, у них немає для цього засобів. Вони не можуть ні висадити десант, не можуть, відповідно, недостатньо військ для того, аби пройти Херсон-Миколаїв суходолом до Одеси. І тому, я думаю, що в зв'язку з цим вони наносять інтенсивні удари, що якщо не можемо окупувати, то будемо руйнувати. Ось це є логіка Кремля, вони, в принципі, так діють стандартно. Плюс не треба забувати, сьогодні така дата, яка російською пропагандою неодмінно буде використовуватися, маніпулюватись, підігріватись, ми розуміємо, 2 травня. І так само під це вони наносять удари, щоб створити відповідне тло для деморалізації, для того, щоб посіяти паніку. І зараз загалом, розумієте, інформаційна ось ця атака російська, яка не припиняється, і вона постійно вкидається і через соцмережі, і не тільки, про те, що Росія активізує наступ і піде знову ж таки в тому числі й на півдні, і можливо знову піде на Одесу. Це ж все теж так само, як підуть на Харків, це ж все теж спеціально медійно, психологічно тиск, який ворог думає здійснювати на громадян тут в Україні. Тобто це елементи ось цієї кампанії.
Щодо інформації головного управління розвідки про кількість накопичених ракет росіянами, звертає на себе увагу цифра у 270 калібрів, при тому, що ми бачимо, що впродовж достатньо тривалого часу росіяни використовують калібри дуже дозовано, в кількості не більше кількох штук за одну атаку, і при цьому, згідно повідомлення ГУР, мають 270 таких ракет на складах. На вашу думку, чому вони не задіють весь цей арсенал? Вони довго накопичували, бачите, вони накопичували десь півроку, в принципі, не менше. Тобто, от накопичення калібрів тривало десь стільки. Фактично, той рівень, який зараз накопичений, можна дуже легко перевірити, взяти статистику ракетних обстрілів за півроку, наприклад, в розрізі за 6 місяців, з кінця минулого року, і ми побачимо десь там від жовтня, що менше їх застосовувалося, і їх накопичували. От. І, в принципі, є підстава вважати, що навіть збільшили кількість виробництва, тому що раніше були повідомлені, що виробництво цих ракет, воно дещо менше було. І тому, власне кажучи, я думаю, що накопичували. Плюс не було їх фактично, тому що вони, вочевидці, були використані, тому що ми зараз знову ж таки подивимося, що накопичення тривало мінімум півроку, а до цього не використовувалися і припинилися, то можна дійти висновку, що їх просто було критично мало. От вони їх зараз виробили, і я думаю, що дозовано можуть почати використовувати в певній кількості. Там по кілька ракет під час атак певних. Тому, власне, плюс тут ще є такий момент, що все ж таки засобів для протидії саме калібрам, ну, в принципі, їх більше в Україні, ніж для протидії балістики, можна сказати, і збивають їх доволі таки з високою інтенсивністю. Я думаю, що ми все ж таки з часом вийдемо і на збільшені показники збиття балістики так само. А як щодо оніксів? Хоч росіяни і виробляють близько 10 одиниць таких боєприпасів ракет на місяць, вони накопичили їх набагато більше, ніж калібрів. Близько 400 одиниць є на складах, за даними розвідки. Саме тому дуже важливо вишукувати їх і наносити по ним удари. Тому що ви розумієте, що ППО важливо, але ППО – це спосіб реакції, це захист, але це реактивний захист. Тобто ми реагуємо. А проактивні дії – це коли є можливість вразити і знищити. Ми ж прекрасно маємо розуміти, що їх є 400, навряд чи вони всі 400 є на складах в окупованому Криму. Не думаю, що вони всі лежать в одному місці, навряд чи. Хтось би нам зробив такий подарунок чудовий. А їх привозять дозовано, під певні дії, під обстріли. Коли їх привозять, в принципі, переміщення певне, воно є помітним. І вочевидь, я думаю, що це відстежується. І якраз в момент, коли воно переміщується, коли вони кудись підвозяться, переміщуються пускові установки «Бастіон», я думаю, що за цим буде йти полювання, тим більше зараз, коли розчищається ППО, знищується вороже, пошкоджується, щоб по них бити. Бо це загроза для Одеси, в першу чергу, для Одещини, для Півдня. Ворог застосовує ці ракети саме там. І вони дійсно становлять виклики і загрози. Тому я думаю, що по них робота буде відбуватись. Але їх завозять все ж таки дозовано. Вони зберігають їх в інших місцях на території Росії. Олександре, дякуємо за ваш час. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на прямому зв'язку та висловив переконання, що захистити Одесу допоможуть не лише ті системи протиповітряної оборони, які, як ми очікуємо, найближчим часом надійдуть до України, а й прицільні удари Збройних сил України по воєнній інфраструктурі росіян на території тимчасово окупованого Криму.